перевізники надали розрахунки, знаходяться в цій залі. Всі бажаючі, які бажають розглянути і вивчити всі розрахунки, знаючи право скористатися. Ні, просто хотілося б услышати предпосилки для повищення ціни, тобто яка є от іменно здесь. Згідно до наказу Міністерства транспорту та зв'язку зі зміни виробничої діяльності, складової виробничої діяльності, у тому числі збільшення більше як на 10% вартості палива. Ну так на 10% логично поднять проезд, но не на 8-10 гривен, согласитесь, это не обґрунтовано. Чудовий регуляторний акт, який зараз ми намагаємося обговорювати, має враховувати баланс перевізників і пасажирів, баланс бізнесу і територіальної громади. Але, на жаль, яскравим вираженням того, що який баланс ми маємо насправді, є вже оцей зал, де всі місця зайняті перевізниками, їх працівниками, їх співчуваючими. І ті, від кого ви хочете отримати підвищений тариф, представники тих людей, від яких ви хочете, щоб вони вам платили цей тариф, вони всі стоять. Для них у цьому залі місця не знайшлося. Хоча як мінімум, було справедливо. Так, зараз виступаю я, а було по регламенту слово суб'єкта господарювання. Ви не вийшли. А чим ви провоцируєте? Зараз нас хто хоче присадити? Саша, вставай. Хто хоче садитися? Присаджуйте. А ну, ребятушки, присаджуйте. А от вас надо присадити. Тише! Що такое? Я продовжую свій виступ з вашого дозволу, шановні перевізники. Було озвучено мету, з якою приймається цей регуляторний акт. Перша мета – це приведення діючих тарифів до економічно обґрунтованих. І друге, я віддаю належне тому чиновнику, я не знаю, хто автор, який так прекрасно сформулював другу мету – регулювання суспільних відносин, які стосуються цієї сфери діяльності. Так от, я хочу висловити вам свою точку зору, що ніколи не можуть бути врегульовані ці суспільні відносини, якщо перегляд тарифу в сторону підвищення відбувається на фоні погіршення якості перевезень. Цієї мети цей регуляторний акт досягти не може, не буде тут ніякого врегулювання суспільних відносин. Тепер я перехожу до позиції нашої комісії і хочу вас проінформувати, що сьогодні із повного складу нашої комісії на засіданні було присутні 7 депутатів. Був кворум. З 10 чоловік було присутні 7 депутатів. Кворум достатній для ухвалення рішень був. Ні, в комісії стільки чоловік, які... Я зараз все проінформую, дайте, будь ласка, таку можливість. Народ розумів, коли ви голосували, я просто хочу задати питання. А скільки чоловік у вас в комісії, які мають образування по транспорту? Присядьте, будь ласка. Присядьте, будь ласка. Це не важливо, коли комісія приймає питання. Хто ви те собрання? Ви можете сказати, що замовити? Значить, так скажіть, громче, депутат виступає. Присутні на засіданні комісії Андрій Немченко, сила людей. Юрій Цюпа, «Солідарність», Руслан Король, «Укроп», троє депутатів від «Опоблоку», Валентина Абрамова, Андрій Валтерьов, Анатолій Логачов і депутати «Батьківщини» Михайло Кари. І я всі одноголосно проголосували за те, що ми не підтримуємо у цій ситуації цей регуляторний акт і виступаємо проти підвищення тарифів на проїзд сьогодні у цій ситуації. Браво! Браво! Я хочу звернути вашу увагу на те, що цей момент об'єднав депутатів від усіх політичних сил. Але, на жаль, вранці, коли мова йшла про плани на рік, що скоро почнеться, про бюджет,
бюджет, відеотранспорту не знайшов можливості керівник бути присутнім на засіданні депутатської комісії і лобіювати там інтереси не перевізників, а громади територіальної. І ми без нього не могли розглядати, в принципі, ці питання. Сказали, правда, Сергій Васильович, що ви хворий. Я допускаю, може ви хворий, але сюди ви прийшли через не можу, будучи хворим, тому що таке складається враження, що це ваш головний інтерес. Що робити вам? Скажіть, коли не приїжджайте, і все. Віня, нам дай, пожалуйста. Ми завтра не вийде, ми завтра вивезти до всіх. А чого ответ тишина? Я знав вопрос. Я ще не закінчила виступ, ви трошки поспішили. Так от, на ваше питання... Давайте дослушаємо. Ну ви, пожалуйста, не дослухайте. Ой, як ви великодушно снизошли. Давайте послушаємо. Так ви ж включали регламент. Звичайно, я ще могла тут багато говорити. І про методику, і про формулу, говорячи про яку ви говорите тільки про те, щоб знаменнику, про витрати. І не говорите те, що вчиніше вчительнику, не говорите про те, що знаменнику, на що ділити. Але просто ця аудиторія не готова для сприйняття інформації, якщо я буду робити зараз економічний аналіз того, що ви подали. Тому що я тут перекликувати вас не буду і хочу сказати, що можете вважати, виходити з цих слуханням з почуттям виконаного обов'язку і вважати їх проваленими. Проваленими. Ви не переконали представників територіальної громади, ви не переконали представників міської ради. Смішно, ви даєте оцінку. Ви расчети смотрели? Вам нормально, вы помочали? Тяжело дышать. Прекратите, пожалуйста. Я попереджаю всіх присутніх. Якщо у нас не буде діалогу, то ми припинимо ці громадські зібрання. Будемо... Шановне керівництво міськради, як ви спокійно дивитесь на це хамство? Чому ви не дивитесь? Я могла б не тільки дивилася, я могла б їх і проаналізувати. На жаль, тут ніхто не озвучив, хто перевірив, які економісти перевірили ці розрахунки, хто підписався під їх достовірністю і так далі. Ви просто не та аудиторія, ви не готові це сприймати. Головне, що я хотіла сказати, я вам донесла. Своїм ростом 1,92 м, я спринтер їхати, чесно говоря, не можу. Це взагалі спринтери грузові, вони не можуть бути пасажирським транспортом. Не можуть. Той переход, який там є всередині, неможливо пройти. Ви набиваєте то до людей, як сльодку, скільки вліз. Спринтери взагалі всі не заходять. Так, вони самі лізуть, тому що немає вибору, влада не дає. Всі підвищення, які ви зараз тут відстоюєте, і лобіює ця людина, вони на покращення транспорту не йдуть. Приклад мені приведіть, хто якийсь гарний транспорт купив. А за що ви покупали? Ви підвищуєте собі, всім це так, як не було. Я купив, і що? Скільки автобус? І що? Всі підвищені йдуть. Справа в тому. Я купив 2 роки назад, і що? Ну і що? Справа в тому, що наша міська влада не бажає покращувати умови безпеки перевезення людей, громади Кривого міста. Кому треба спочатку транспорт налагодити для того, щоб вивчати питання, чи треба підвищувати, чи не треба транспорт? За що? За що? За міст бюджету. Я вам скажу пример. Вони юбілей, не помнили ДТП, коли маршрутка розбилася? Це моя машина була. Я її купив нову. Дебіли шурували і розбили мені машину. Мені хто возміщав? Я її сам. Я її сам. Героя авто простив. Я купив нову. Я тебе залізав на нову. 8 людей стоящих загинуло. Який 8 застрахований? У мене сліпий пасажири посідну, у мене ніхто не пострадав. Пострадав на легковій машині. А я тобі заставлю. Я тобі не знаю, я виправ машину за свої дії. Не знаю розглядати, не знаю розглядати питання підвищення перевезення, поки ми розглянули питання узаконення цього транспорту. Все. Тут такі жаркі дискусії, я просто всім нагадаю, вже хтось забув. Це не ми, кажемо, депутати міської ради. Це в 2015 році Юрій Григорович Вілку, наш міський голова, він обіцяв мешканцям міста закупити 100 комунальних автобусів. Це була обіцянка міського голови. Це відповідає тим людям, які кричать на задніх рядах, де ми візьмемо автобус. Достатній фінансовий ресурс у місті.
якщо ефективно використовувати раціонально, я маю на увазі кошти міського бюджету, щоб закупити комунальний транспорт. Так, я вам скажу свою думку, що ми не виступаємо проти маршруту, але повинні паралельно працювати ні комунальний транспорт, ні маршрутні таксі. У людей потрібен бути вибір. Чи проїхати мені на 5 гривень на комунальному транспорті, чи проїхати по 15 гривень на маршрут. Нас зараз вибори цього лишили. Ми зараз з вами спілкуємося, видна культура. Сергій, представте, якщо тут, при присутності начальника відділу транспорту, як це ведуть автоперевізники, як тоді вони спілкуються з простими людьми в комунальному транспорті. Так що все-таки я до вас звертаюся, до керівників, в першу чергу, автоперевізників. Не потрібно збільшувати тариф, щоб навести порядок у своєму транспорті. Не потрібно збільшувати тариф, щоб ви поважали похилих людей, щоб ви поважали водні категорії і в тому числі учасників АТО. Тут тариф не потрібен. Потрібна культура і повага до всіх членів громади. Дякую. Какая зарплата у водителей, мы не знаем. Сколько дохода идет хозяевам маршрута? Кому принадлежит сыр автотранс? Кто прибыль, кто пену снимает? Когда топливо поднимается, надо... Да топливо сейчас опускается, не цепляйте. Да какая разница? Надо подниматься, когда топливо поднимается. Уважаемые присутствующие, ну давайте будем уважать друг друга. Пожалуйста, конкретно о чем Конкретно уже нечем платить. Вопрос о цене на маршрутке, причем тут количество троллейбусов. Не будет троллейбусов, потому что невыгодно. Маршрутки на Польше, чтобы первый снимать. Почему же за эти шутки? Он только шутки армии. Просто каждый пассажир со своей колокольни говорит. Все обоснования по расчетам тарифов находятся в отделе транспорта и связи. Здесь можете прямо ознакомиться. Понимаете, я громаду, горе-то начки, цинизм, есть темные